Хмельничанка Марія вже отримала результати ЗНО і готова подавати документи у виші. З нововведенням уступної кампанії дівчина ознайомилася докладно, тому особливо не хвилюється. Я, напевно, почала готуватися до вступу після того, як здала всі ЗНО. Тобто це десь після 19 червня. Я почала ходити по лікарям, всі ці довідки робити, і коли я вже їх зробила, я вже подумала, що все, можна вже поступати. Трохи є таке хвилювання, але, чесно, після ЗНО вже нічого не страшно. Дівчина мріє отримати професію соціального педагога та у майбутньому працювати з дітьми. Я вибрала собі так 5 вузів і 3 спеціальності. Мої 3 спеціальності – це філологія, переклад і соціальна педагогіка. Пріоритетом у мене буде виступати наш Хмельницький національний університет. Також я буду подавати в університети Вінниці, Львова, Чернівців і Кам'янця. Чи не найбільше Марії подобається система визначення пріоритетності заяв, запроваджена цього року. Освітяни кажуть, що таким чином випускники ретельніше обиратимуть виш і спеціальність, яку хочуть опанувати. Цього року, коли вони будуть подавати заяву, вони мають обов'язково визначити рейтинг навчального закладу, в якому вони бажають навчатися. Отже, якщо для вас якимось пріоритетним є і улюбленим, і бажаним навчальний заклад, в заяві ви будете обов'язково зазначати, що це є пріоритет номер один. Абітурієнт може вибрати 5 бажаних навчальних закладів і не більше, ніж 3 напрями підготовки в кожному навчальному закладі. Тобто 15 спроб, отже, має бути 15 циферок, виставлених в рейтингу заяв. Система визначення пріоритетності допоможе зробити вступну кампанію більш прозорою, переконують фахівці. Якщо ви будете рекомендовані на навчання за державні кошти і ваша заява буде перша, відповідно, всі ваші заяви будуть скасовані і вже десь маніпулювати, перекидати свої заяви ви не зможете. І це, знову ж таки, зроблено для того, аби не було ніяких зловживань і ніхто не міг би звинувачувати приймальні комісії в тому, що тут є якісь, знову ж таки, я говорю, непрозорість. Серед інших інновацій, запроваджених Міністерством освіти і науки, можливість подавати лише ті сертифікати, які були видані у 2015 році. Ті, хто буде вступати на основі повної загальної середньої освіти, можуть вступати лише за результатами сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання 2015 року. Пригадуємо, що того року ми могли використовувати і сертифікати минулих років. Для того, щоб всі вступники були в однакових умовах і для того, щоб можна було якимось чином побачити рівень знань майбутніх студентів на одному, знову ж таки, на одному рівні, це якраз було і запроваджено. Крім того, важливо пам'ятати, що цього року зарахування до вишу буде відбуватися автоматично єдиною державною електронною базою з питань освіти відповідно до пріоритетів. Вступнику пропонуватиметься лише одне бюджетне місце за найвищим з обраних пріоритетів. Цього року під час вступної кампанії, під час зарахування абітурієнтів вже до лав студентів, не буде отих хвиль – перша, друга, третя, яка вносила дуже багато суміття в принципі, в середовищі абітурієнтів, їхніх батьків. Фахівці наголошують, що майбутнім студентам потрібно ретельно підходити до вибору спеціальності та навчального закладу, а також виважено виставляти пріоритетність заяв, адже від цього залежатиме їхнє майбутнє. Анна Оникієнко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.